«Місто мого дитинства». Вистава про Одесу, одеситів і про любов. Спогад про старий одеський будинок, колись населений дружною командою сусідів, які жили як одна велика родина, де дорослішали і старіли, закохувались і виховували дітей. Смішна, зворушлива історія про Одесу, яку ми любимо і пам'ятаємо. Зберігаємо у своєму серці і продовжуємо сьогодні ми, одесити.